Журналістів М-студіо звернулись працівники обласного онкодиспансеру. Кажуть, вже більше місяця в колективі нездорова обстановка. Лікара за сумісництвом депутат міської ради хамською поведінкою, безпричинними звинуваченнями неодноразово доводив до сліз працівників медустанови. Так кажуть працівники. Пані Любов розповідає, постраждала від такої поведінки лікаря і вона. За час, коли виконувала обов'язки головного лікаря, хірург-диспансер звинуватив її у погрозах та перешкоджанні депутатської діяльності. Відповідну заяву навіть подав у правоохоронні органи. Это открыто. Я не хочу конфликтов, но он должен понимать, что, будучи депутатом, нужно иметь соответствующее поведение для того, чтобы это звание хотя бы носить. Я работаю в диспансере с 81 года. И у меня никогда не было таких подобных конфликтов. Они меня просто возмущают. Меня возмущает это хамское отношение к коллегам, старшим коллегам, к которым он приходил за советом, за помощью, когда проходил аттестацию, когда просился на курсы. А каже, все через те, що вона висловила прохання повідомляти про відсутність на робочому місці у зв'язку із депутатською діяльністю. Однак конфлікт, як каже пані Жолодєва, перейшов усі межі. Одна з останніх ситуацій, коли лікарю намагалася висловити догану, він висміяв працівницю кадрового забезпечення, знявши на відео, яке згодом оприлюднив у мережі інтернет. 21 листопада 2017 року наказ ПЗО КОД номер 317К про догану лікаря Ігнат Ховель. Покладено на заступника головного лікаря з медичної 4 ЧМТС. Яка неправдива інформація? Чому у мене не затребувано пояснення? Чому мене не ознайомлено із документацією? Пані Вікторія працює в онкодиспансері не один десяток років. Жінка розповідає, такого приниження не переживала за все життя. Мусила ознайомити лікаря Ігната Олександра Володимировича з доганою по наказу. Я прийшла, без мого дозвілу він почав знімати. І можна сказати, що всю мою репутацію, яку я заробляла 20 років в онкодиспансеру, він може зганьбити. Морально мені не дуже приємно було, тому що неприємно. Я не якась людина, не публічна людина. Що ж насправді стало причиною розбрату в онкодиспансері? Чому жінки звинувачують хірурга, а той у свою чергу носить заяву в поліцію та виносить спідню диспансеру на розгляд міської ради? Сьогодні вранці виконуючий обов'язки головного лікаря онкодиспансера Жолодьова Любов Олександрівна повідомила, що я не є на робочому місці, що вона мене не відпускає на сесію міської ради. Хоча вчора я офіційно взяв виклик із міської ради, предоставив у відділ кадрів. Сьогодні лічно Жолодьова дала вказівку, щоб написали рапорт, що я відсутній на робочому місці. Андрій Русин, головний онколог Закарпаття, каже, знає причину. Далі пряма мова. У зв'язку з активізацією моєї антикорупційної боротьби і в зв'язку з тим, що ми підвищуємо якість, намагаємося підвищити якість надання медичної допомоги, а деякі працівники не зовсім сумлінно виконують свої обов'язки, да? І я би сказав, навіть деколи халатно. Для того, щоб скрити свої недоліки, почався на мене тиск з усіх боків. Я хочу сказати, що вже готується позов до суду. Отримані гроші будуть передані на благочинність. Мене не цікавить тут грошове питання, але питання суто справедливості. Андрій Русин каже, ніхто не забороняв депутату здійснювати його діяльність. Однак пан Ігнат порушив законодавство, не надавши жодного разу попередження про відсутність на роботі. Окрім того, халатно ставиться і до своїх обов'язків. А всі звинувачення адміністрації у неправомірних діях вважає наклепом. Ще минулого місяця до журналістів М-студіо звернулися брати-гандяки, хлопці, яких рідний дядько залишив без даху над головою. Після смерті бабусі дядько продав квартиру, у якій проживав Валерій та його брат з обмеженими можливостями, пообіцяв інше житло, а натомість зник. Тут ми проживали за цією адресою. Зараз вона закрита, ремонт зроблений.
Після виходу сюжету в інтернет-мережі з'являється зустрічний матеріал із заголовком «Квартиру від сиріт вкрав Андрій Русин». До матеріалу прикріплено відео М-студіо. І ось депутат, лікар-онколог Олександр Ігнат переконує, після його зацікавлення у справі він та його рідні, що теж працюють у медзакладі, розпочали відчувати не найкращі часи. Однак Андрій Русин каже, всі догани чи то обмеження доступу до оперативної діяльності суто робочого характеру, а про братів-гандяків навіть не знає. Надана неправдиву інформацію про нібито те, що я у когось забрав якусь квартиру. Я говорю чесно, відкрито, у мене за цією адресою ніколи ніякої квартири не було. Ніяких гандяків, про яких згадує депутат Олександр Ігнат, я в очі ніколи не бачив і не знаю. Зараз на розгляді профспілці є клопотання про погодження на звільнення. Відразу хочу сказати, що це ніяк не пов'язано, знову ж таки, ні з діяльністю Олександра, а суто з медичними моментами, суто з непрофільними, в тому числі, операціями, які привели до важких наслідків. Що можна повернути, крім життя, яке було втрачене? Головний лікар сформував заяву до суду, переглядають і звільнення як батька, так і самого Олександра. Батько депутата – ВО абдомінального відділення, де хірургом працює сам депутат. І за останній час робота у відділенні значно погіршилась, переконує головний лікар диспансеру. І, звичайно, заперечує пан Олександр. Вирішиться ситуація чи ні, хто насправді має рацію – судити вам та, напевно, Фемиді.